усьому. Вже пройшло 4 роки, як ми зустрічаємося, і я знаю, зрозумів, що таке бути щасливим. Він в мене дуже хороший, дуже добрий, він мені завжди допомагає. Головне, що мене завжди в усьому підтримує, я завжди в ньому впевнена. Сьогодні 15 липня 2018 року. День, який я давно чекав, бо саме сьогодні моєю дружиною стане найпрекрасніша дівчина на тому світі. Цього дня ми йшли 4 роки, і ні на хвилину не сумнівалася, що Маріан саме та людина, з якою я хочу провести все своє життя. But we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, babe, dark with you between my arms, barefoot on the grass while listening to our favorite song. When I saw you in that dress looking so beautiful, I don't deserve this, darling, you look perfect. Беру собі тебе, Мар'яна. За дружину. За чоловіка. І обіцяю тобі любов, вірність і чесність за дружину. І не залишу тебе.
аж до смерті. Я зичу тобі, Мар'яно, щоб ти у своєму житті виправдав велику, велику довіру своєї дружини Марійки до себе. А ти, Марія, як моя сестра, ти повинна все зробити, як жінка, як майбутня мама, як господиня, як християнка, щоб твій чоловік відчував велику до тебе повагу, яка буде проявлятися в слові, яким ми вміщаємо кохання. Свято Воскресенський храм наречене і наречене. А з цього Дому Божого, із виноградника Ісуса Христа, ви виходите чоловіком і дружиною. Мар'ян, настав той час, коли ти став на шлях більш відповідальний. Малі, вітаю вас з тим, що ви вже стали повноцінною сім'єю. Бажаю тобі впевнено йти тою стежкою. Хочу, щоб у вас було тільки все хороше, побільше вам здоров'я і також любові. Ніколи не пропадав цей вогник. Я вас люблю. Мені дуже приємно, що ти запросив мене на свято дружбою. От, я дуже за тебе радий. Побільше вам приємних моментів.